Останні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Україна виходить з туману. Синоптики заявляють про зміну погодних умов, коли імла розвіється остаточно. Без бою. Влада Рівненщини хоче забрати Тараканівський форт у Міноборони. Що робитимуть зі старим укріпленням? Стрілки назад. Україна та держави ЄС переходять на зимовий час. Чому Європі не вдається залишити годинники у спокої? Обурені та небезпечні. Одразу в кількох країнах світу тривають криваві масові протести. Чого вимагають люди? Трьох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Противник 13 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Били, зокрема, із мінометів заборонених калібрів, а також гранатометів та кулеметів. Докладніше розкаже Руслан Смещук. За поточну добу щільність обстрілів українських позицій дещо знизилась. Проте в традиційних місцях ескалації, а серед них Золоте, Світлодарська дуга, околиці Авдіївки та Мар'їнки, продовжують стріляти, іноді використовуючи і заборонені калібри. Противник веде провокаційні стрільби, прицільний вогонь є, турбуючий вогонь, обстрілює навіть попри заборону вогню, попри режим тиші. Вони його не дотримуються. Ведуть обстріли, поступає команда, ми даємо їм гідну відповідь. Бойові дії ведуться в логіці так званої позиційної війни. Тобто йде системний періодичний вогонь та обстріли по позиціях без спроб прориву. Найчастіше під прикриттям темряви, так щоб ані армійці, ані спостерігачі ОБСЄ не вирухували, звідки саме. В основному стріляють в вечірнє і в утрінє время. В принципі, не так уж і довго, около получаса. Ну, буває, там коли і час, знаєте, стріляють. Ну, в основному все швидко закінчується. Доволі часто супротивник такими діями намагається спровокувати на вогонь у відповідь українських військових, виявити їхні вогневі точки, а потім уразити їх кулеметами, гранатометами, мінометами чи навіть снайперами. Стрілка дня була там. Вони просто нас визивають, щоб ми в ответку провоцировали. І чим ближче до холодів, тим воювати стає тяжче. Поки що іще зелене і вже жовте листя прикриває позиції, обмежуючи видимість. Але вже через тиждень-два ситуація тут докорінно може змінитися. Як йде зеленка, то ми це на собі все прочувствуємо однозначно. Із-за того, що все не буде прострілюватися, все не буде їм видно, так що нам буде тут не сильно сладко. Крім того, в районі лінії зіткнення навкруги Донецька, це від Авдіївки і до Мар'їнки, військові розповідають, що майже щодоби чують, як працюють мотори ворожої важкої техніки. Дуже доволі часто. Кожен день тяжела техніка гудить. А що це може бути по звуку? Непонятно. Може, скоріше всього, інженери роботи, які там будуть строїтися, відстраюють. Проте військові тут, як то кажуть, теж не пасуть задніх. Щодня поглиблюють окопи, зриваються у землю, таким чином підвищуючи свою обороноздатність. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». За крок до банкрутства новий оператор газотранспортної системи, який має запрацювати з січня 2020 року, ризикує залишитися без фінансування. Усе через ухвалене напередодні рішення НКРЄКП про нові тарифи на доставку. Детальніше розкажуть мої колеги. Новий оператор ГТС має розпочати роботу до нового року. Він забезпечуватиме транзит газу територією України. Та, схоже, оператор пропрацює недовго, кажуть експерти. Він має всі шанси збанкрутіти вже в першому кварталі 2020-го. Усе через занижені тарифи, що їх напередодні затвердила НКРЕКП для газорозподільних компаній. На перегляд протягом 4 років діючих тарифів створив на ринку природного газу проблему з об'єктивної неможливості розрахуватися з діючим оператором «Укртрансгазом». І сума цієї проблеми близько 1 мільярда євро. З 1 січня у нас розпочинає свою роботу новий незалежний оператор. І фактично цими сьогоднішніми рішеннями ця проблема перекладається на нього.
Рішення НКРКП створює фінансову кризу на газовому ринку та веде до банкрутства нового незалежного оператора ГТС, кажуть фахівці. Наслідком ухвалених комісією рішень стане припинення транзиту і втрата 3 мільярдів доларів валютних надходжень. Адже так зване поетапне підвищення тарифів на розподіл газу на 30% насправді зменшує виторг на третину. За підрахунками газовиків, впродовж опалювального періоду підприємства недоотримують 4,3 мільярди гривень. Газ треба обслуговувати, газопроводи, щоб не допустити до аварії. В нашому суспільстві, напевне, забувають, що ми газовики і що ми все-таки безпека наших громадян. Нам 3 роки не підвищували тарифи на розподіл газу. Практично заробітна плата середня залишилась на рівні 2016 року. У нас звільнилося близько 20 тисяч чоловік. В зв'язку з тим, що наша заробітна плата була на рівні мінімальної, а сьогодні фахівці, які обслуговують мережі, вони висококваліфіковані, і вони переходять в інші організації, виїжджають за кордон. Запропоноване НКРКП рішення ситуацію лише поглиблює, запевняють газовики. Якщо в діючих тарифах на розподіл рівень зарплати газовика складає близько 6 тисяч гривень, то після так званого підвищення працівники галузі мають отримувати 7 700 гривень. Це на третину менше від офіційної середньої зарплати в Україні та вдвічі нижче від середніх зарплат в енергетиці. Своє рішення в НКРКП виправдовують прагненням уникнути зростання фінансового навантаження на споживачів газу. Але насправді в разі затвердження нових обґрунтованих тарифів із врахуванням замовленої потужності в зимові місяці витрати домогосподарств на доставку газу майже не змінилися б. Якщо при діючих тарифах взимку середній чек становив 70 гривень на місяць, то при нових обґрунтованих тарифах – 72 гривні. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Україні необхідно зберегти транзит газу з Росії. В цьому впевнений співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Адже за транзит блакитного палива держбюджет країни отримував чималі доходи. До того ж, впевнений політик, Україні необхідно відновити прямі закупівлі газу з РФ, адже зараз російський газ потрапляє до нас через Європу і коштує в кілька разів дорожче. Я даже исключаю такой вариант, что можем не подписать контракт по транзиту, поскольку это вариант очень плохой для страны. И мы не можем этого позволить, я имею в виду государство Украина. Поэтому надо делать все для того, чтобы транзит остался и приносил и деньги в казну, и, в общем-то, обеспечивал достаточно технические условия для проведения, безопасного проведения отопительного сезона. Я слышал противоречивые заявления со стороны премьер-министра. Сначала говорили о том, что все нормально, потом могут быть проблемы. Они, по-моему, сами не понимают до конца глубину и масштабность проблем. Поэтому мы будем настаивать на том, чтобы транзит остался и были прямые закупки газа в Российской Федерации, а не вот эта подковерная схема, когда тот же русский газ заводят из Европы на 100 долларов дороже и рассказывают, что снялись с газовой иглы России. На самом деле это обман людей. И мы будем требовать, чтобы обман был прекращен, были прямые закупки, і люди отримали достатньо кількості тепло зимою. Погані дороги та екологічні негаразди. Ці проблеми обговорювали на черговій сесії депутати Одеської облради. З якими пропозиціями вони звернулися до керівництва країни, про це в наступному матеріалі. Майже 3 роки в Україні діяв так званий митний експеримент. Ремонт доріг фінансувався, зокрема, за рахунок надпланових доходів митниці. Втім, цього року він припинився, і витрати на ліквідацію бездоріжжя знов впали на місцеві бюджети з їх постійним браком коштів. Як наслідок, у сільській місцевості справжня катастрофа. На Одещині 90% доріг місцевого значення фактично є непроїзними. На сесії облради депутат опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутьонков запропонував звернутися до президента, прем'єр-міністра та Верховної Ради з пропозицією відновити митний експеримент. Облрада цю ідею підтримала. Нет никаких сдерживающих факторов для того, чтобы это решение могло быть не принято. Тем более, что это уже работало на протяжении 2,5 лет. И Одесская область нуждается, крайне нуждается в продолжении таможенного эксперимента. В Одесской области дороги местного значения практически отсутствуют. Очень много просто направлений. Многие из них не ремонтировались более 50 лет. Сегодня мы обратились и увидели, что более 60 человек поддержало это обращение. Более 2/3 нашего регионального парламента. Ще одна ініціатива опозиційної платформи «За життя» стосувалася дельти Дунаю, системи тамтешніх озер. Вадим Шкарівський запропонував звернутися до керівництва країни з проханням вжити заходів, аби не допустити
грозити там екологічної катастрофи. Канали, які з'єднують озера з Дунаєм, засмічені, немає водообміну. Крім того, в аварійному стані дамби та шлюзи. Як наслідок, страждає населення. Озерна вода стає непридатною для господарських та побутових потреб. Водойми заболочуються. Щоб вирішити проблему, потрібне державне фінансування. Цю пропозицію колеги теж підтримали. К сожалению, до сегодняшнего дня как бы нельзя достучаться ни до министерства, ни до Верховной Рады, и в том числе и до президента. Теперь обратилась областная рада всем составам, всех фракций, всех партий о том, чтобы наконец-то, может быть, услышат и внесут дополнительное финансирование в бюджет 2020 года. Это крик людей, это крик души всей громады Одесской области. Ще одне звернення опозиціонерів стосувалося децентралізації, а саме адміністративно-територіального поділу Одещини. Раніше київські чиновники запропонували поділити область на 4 райони замість 26. Депутати на сесії виступили проти такої концепції. Вважають, примусовий поділ регіону в такому вигляді призведе до соціальної напруги. В'ячеслав Нікіфоров, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Над Україною потроху розсіюється туман, але в деяких містах зберігається підвищений рівень забруднення повітря. У ДСНС перевищення допустимих показників назвали незначними, мовляв, серйозних підстав для занепокоєння немає. Детальніше далі. У густому тумані майже тиждень Україну оповила імла. Люди назвали її жовтневим смогом і вважають, що причина – викиди підприємств, які працюють без очисних фільтрів. До того ж, українці у власних обійстях палять листя і бур'ян, і в атмосферу потрапляє багато шкідливих речовин. Але підприємства працюють щодня, тож експерти певні – причина такого густого туману в безвітряній погоді. Над територією країни досі зберігається антициклон, через який відсутні опади та відносно висока температура повітря. Тож туман просто не може піднятися вгору. Це, безперечно, такий кліматичний чинник, погодний, я би сказала, чинник. Але, крім цього, є інші чинники, які показують, так часто, але показують наочно, в якому середовищі ми живемо. Бо насправді викиди в атмосферу від автомобільного транспорту, від підприємств, від тих же пожеж, в звичайний час, коли немає цієї хмарності осінньої, вони просто піднімаються вверх, розсіються, і ми нібито їх не бачимо. Але насправді вони є. Нині підвищений рівень забруднення в 5 містах – Дніпрі, Одесі, Кривому Розі, Львові та Кам'янському. Але в ДСНС заспокоюють – відхилення від норми незначне, тож підстав для паніки немає. А за прогнозами гідрометцентру, вже завтра на території України очікується зміна погодних умов. Ще один випадок дифтерії в Україні. Цього разу на Тернопільщині інфекцію зафіксували у 47-річного чоловіка. Його доправили до лікарні. За даними МОЗ, у 2017 році пацієнт зробив щеплення, тож це полегшило симптоми. Утім, від хвороби не вберегло, адже до цього чоловік не вакцинувався. Нагадаю, напередодні у столиці госпіталізували школяра із діагнозом дифтерія. Спалах цієї хвороби зафіксували також на Закарпатті. Держава у смартфоні. Оцифрування документообігу в уряді вирішили починати з водійських посвідчень. Уже в листопаді для демонстрації свого права на керування авто достатньо буде лише смартфону. Змінили і правила отримання водійських посвідчень. Деталі у сюжеті Ірини Баглай. Забула права в іншій сумочці. Узяв техпаспорт від іншої машини. Такі пояснення постійно чують патрульні, коли їм не можуть показати посвідчення. Менш ніж за рік через це були оштрафовані 160 тисяч водіїв. Поліцейські в деяких випадках штрафують за відсутність фізичного бланку, а не за відсутність права на керування транспортним засобом. Це неправильно. Держава, перевіривши здатність громадянина керувати транспортним засобом, прийнявши від нього іспити, вона надала в першу чергу право на керування транспортними засобами. Відтепер достатньо буде мати на смартфоні додаток із електронною версією своїх прав та техпаспорту. Щоправда, спрацює це, якщо ваше фото є в правоохоронній базі. Права старого зразка – час оновити. Адже хоч експериментально, але система запрацює вже з листопада. А от щоб отримати право на керування, іспит з водіння доведеться тепер здавати перед камерою. Хоча в МВС кажуть, відеофіксація не лише унеможливить хитрощі, коли екзаменатор за гроші може допомогти випускникові, а й стане доказом для свідомого претендента на звання водій. Це в тому числі і певний захист прав і інтересів громадянина, який складає іспит. Ми якраз намагаємось максимально створити умови, об'єктивності складання іспиту і можливості довести, що ти дійсно нормально здавав іспит. Хоча в автошколі вважають, на практиці це може лише посилити нервування випускника. Чисто людський фактор, волнення у людей грає роль більше.
Если человек вчера ездил спокойно по городу, в пробках, везде прочее, сегодня он садится, подходит только к машине, и у него уже трясутся руки, ноги, как он может сдать? Поэтому он и не сдает. Не потому, що він не вміє, а тому, що він хвилюється. Зі складанням іспитів не варто затягувати. Якщо раніше після закінчення автошколи можна було зачекати до 10 років, то тепер на отримання посвідчення є тільки 2 роки. Це дуже правильно, тому що чоловік закінчив автошколу, і він має одразу ж йти здавати екзамени, поки у нього є знання. Через 10 років, коли вже помінялись і правила, і його, скажімо так, самочувствие, здоров'я, автомобілі помінялись, все. Він тепер надумався йти здавати. 2 роки – це срок, на який медики дають справку. Окрім діджиталізації водійських документів, в МВС вирішили полегшити процедуру отримання номерних знаків на авто. Тепер це можна зробити незалежно від реєстрації у будь-якому регіоні із широким вибором цифрових комбінацій. Можна буде вже обрати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіально-сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий і не встановлений на інші транспортні засоби. Тож у минулому може залишитися дороговартісна можливість отримати так звані козирні номери, як-то 4 сімки. Ірина Баглай, Андрій Раман, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». На Рівненщині під час пожежі загинув 5-річний хлопчик. Трагедія сталася близько 12-ї ранку у селі Рокитне. На виклик рятувальники приїхали швидко, оскільки від пожежної частини до місця трагедії всього 2 кілометри. Горів хлів. Після гасіння на горищі знайшли тіло дитини. Ймовірно, хлопчик грався сірниками та ненароком підпалив сіно, яке там зберігали. Врятуватися у малюка шансів не було. На Рівненщині вирішують долю Тараканівського форту – шедевру інженерного мистецтва 19 століття. Він єдиний такий в Україні, але пам'яткою досі не визнаний. Чому і чи може ця споруда стати туристичною перлиною? Про це Сніжана Сидорук. Це Тараканівський форт – унікальна оборонна споруда. Подібні об'єкти можна знайти лише у Франції. Форт звели ще перед Першою світовою війною для укріплення західного кордону Російської імперії. Форт мав всі комунікації, телефон, телеграф, почтамп, освітлення форту за рахунок динамомашини, шпиталь на 28 ліжок, лазня, пральня, сушарня, буфет, їдальня, хлібопекарня, дезінфекційна, операційна. Це в свій час окреме місто військове, яке ззовні требувало лише одного – це провізію. Її сюди завозили один раз на 2 місяці. Від фортифікаційного комплексу за 130 років залишилася напівзруйнована 2-поверхова казарма. Це лабіринт, у якому й досі легко загубитися. По периметру залишки 105 казематів. Колись у них могли розміститися до 800 військових. Муровані будівлі ховаються у товщі землі. Потрапити до них можна лише через підземні ходи. Захоплююча старовинна споруда така. Таких зараз мало залишилося. І ще в такому розваленому стані. Похмурі склепіння, темні довжелезні коридори ніби магнітом притягують до себе туристів з усієї України. Навіть в будні тут досить людно. Споруда не охороняється. Понад півстоліття вона пустує. Душа болить, ніхто нічого не підтримує, і воно все так тут занепадає, так шкода. Нині стан форту аварійний. Напівзруйновані арки, похилені стіни, уламки цегли. Небезпека на туристів-екстремалів чатує на кожному кроці. Тут немає жодного безпечного маршруту, який можна рухати з людьми. На превеликий жаль. За останні 1,5 року на форті загинуло 3 дорослих людей. Воно взагалі вважається якби закрите місце, але ніхто не контролює того, туристів там шалена кількість. В середньому за рік це, можна сміло сказати, це 10-12 автобусів в день. Про збереження цієї пам'ятки мав би подбати власник споруди. На папері це військове містечко номер 13. І опікуватися ним мало б Міністерство оборони України. Та військовим до фортиці байдуже. У державному заповіднику в місті Дубно переконані, форт можна зберегти. Але держава має допомогти. На жаль, сьогодні немає господаря, хто би дбав би про збереження, консервацію даного об'єкта. Його популяризувати не треба, він вже є популярний. Стоїть питання про відповідні встановлені знаки, відповідну безпеку і вирішення програми консервації і подальшого використання даного об'єкту. Аби мати гроші хоч на якийсь ремонт, форт хочуть передати в обласне підпорядкування та перетворити його на туристичний простір з готелями та кафе. Тоді вхід до фортеці буде платним. Якщо 200 тисяч туристів будуть відвідувати такий об'єкт офіційно, легально, то ми позбавимося проблем з безпекою і ми отримаємо дохід. У нас була делегація Міністерства оборони, ми обговорили питання про передачу 8,6 гектарів
землі, яка під фортом та біля форту, було досягнено домовленість. Хто буде власником форту, поки невідомо. На реакцію Міноборони обласні і районні керівники ще чекають. Сподіваються, оборонне відомство віддасть їм об'єкт без бою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. На годину назад, у ніч на неділю, Україна перейде на зимовий час. Так само вчинять і країни Євросоюзу, хоча планували вже цього року скасувати зміну літнього та зимового часу. Чому не вдалося, розкаже Тетяна Логунова. До переходу на зимовий час годинникар Андреас Фрідж почав готуватися ще тиждень тому. В майстерні у німця сотні хронометрів, і усі необхідно перевести на годину назад. У мене в майстерні багато годинників з ударним механізмом, і переводити такі екземпляри треба дуже обережно, щоб нічого не зіпсувати. Якщо просто перевести стрілку на годину назад, то може так статися, що зламається шестерня. Тому такі годинники я перевожу вперед на 11 годин. Переводити усі свої годинники двічі на рік майстер вже звик. Втім, хотів би, щоб перехід на літній та зимовий час скасували. Складне питання, але я більше схиляюся до того, що перехід треба скасувати. Я би залишив літній час, так практичніше. Зробити це обіцяли і європейські політики, причому вже з цього року, але не вийшло. Скасувати перехід на літній і зимовий час більше року тому запропонував голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Брюссельські чиновники провели інтернет-опитування серед громадян країн Євросоюзу. І 80% проголосували за введення єдиного часу. Це рішення підтримав і Європарламент, але відклав його реалізацію. Тепер новий дедлайн – 2021 рік. Затримка пов'язана з тим, що країни ЄС мають домовитися, який час залишити – зимовий чи літній. Єдності в цьому питанні наразі немає. Натомість є ризик, що через відсутність компромісу Європа може зануритися у часовий хаос. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Світова революція від Близького Сходу до Латинської Америки вирують протестами. Занепокоєння з цього приводу висловив генсек ООН Антоніо Гутереш. Він закликав політиків поважати право громадян на мирні зібрання. Та далеко не всюди мітинги минають без жертв. Чим невдоволені люди в різних куточках світу, розкаже Анна Філь. Прути нерівності за відставку президента. З такими вимогами на вулиці чилійської столиці вийшли близько мільйона людей. Цей марш став наймасштабнішим в історії країни. Такого ніколи раніше не траплялося. Людей переповнюють емоції, бо всі ми боремося заради єдиної мети. Надвечір місто перетворилося на поле бою. Мітингувальники палили барикади, жбурляли у поліцейських петарди і коктейлі Молотова. Заворушення в Чилі тривають уже тиждень. У сутичках загинули майже два десятки людей. У столиці діють надзвичайний стан і комендантська година. Президенту треба прибрати з вулиць військових, бо це ще більше обурює людей. І відправити у відставку уряд, бо влада не розуміє, чого хоче народ. Приводом до протестів стало підвищення цін на метро. Після масових погромів уряд його скасував. Нині ж демонстранти вимагають соціальних реформ. Бо хоча Чилі – одна з найрозвинутіших країн Латинської Америки, розрив між заможними і бідними – найвищий в регіоні. Щонайменше 40 людей стали жертвами протестів в Іраку. Серед них і демонстранти, і правоохоронці. Заворушення охопили Багдад і найбідніші південні провінції. Люди обурені низьким рівнем життя і безробіттям. А ще вимагають спрямувати більше коштів на відбудову країни після тривалих військових конфліктів. Якщо в місті побілять бордюри, ми вже тішимося. Коли один день немає перебоїв зі струмом, для нас це свято. Я за фахом журналіст, вже 3 роки не маю роботи, як і більшість моїх знайомих. Уряд нас обкрадає вже 15 років. Саддам пішов, а його місце зайняли ще сотні таких Саддамів. У молоді тут немає ані грошей, ані майбутнього. У столиці мітингарі намагалися прорватися до урядового кварталу. Спалили кілька десятків будівель. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ. Це вже друга хвиля протестів в Іраку. Перша сколихнула країну на початку місяця. І забрала життя більш ніж 1,5 сотні людей. Тоді масові виступи придушили сили безпеки. Нині прем'єр пообіцяв перестановки в уряді і пакет соціальних реформ. Нові протести анонсували й у Барселоні. Надвечір у центрі міста знову збираються прихильники незалежності регіону. Дехто каже, якщо ми здобудемо незалежність, життя кращим не стане. Я не вірю в це. Думаю, варто спробувати почати все з чистого аркуша.
Мітингують каталонці вже другий тиждень. На вулиці люди вийшли після вироку лідерам сепаратистів, які організували референдум про відокремлення Каталонії 2 роки тому. Організатори нинішніх демонстрацій обіцяють, протести будуть ще масштабнішими, ніж попередні, але мирними. 2 тижні тому такі акції переросли у сутички з поліцією, призвели до блокади аеропорту і залізниць. Чи вдасться уникнути такого сценарію цими вихідними, поки що невідомо. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Як виглядає безпечне виверження вулкану, скільки витратять американці на цукерки до Геловіну та яку комаху назвали на честь Грети Тунберг? Про це та інше далі в нашому огляді. Південний схід Австралії потерпає від лісових пожеж. На узбережжі Нового Південного Вельсу вщент згоріли 2 будинки. Чи є загиблі та поранені, невідомо. Густий дим від пожеж видно за десятки кілометрів. Жителі прилеглих районів знімають це на відео та викладають в інтернет. Поширенню вогню сприяє суха погода та сильний вітер. Цьогоріч жовтень назвали найгарячішим за останні роки. Стовпчик термометра сягає 38 градусів за Цельсієм. Це на 16 градусів більше норми. Третій день поспіль не вщухають лісові пожежі в Каліфорнії. Рятувальники повідомили одразу про кілька осередків займання. Неподалік Лос-Анджелеса вогнем знищено десятки будинків. На щастя, ніхто не постраждав. В окрузі Санта-Кларіта евакуювали 50 тисяч жителів. Через смог від пожеж у долині Сан-Фернандо скасовано заняття в школах та вишах. Лісові пожежі з Каліфорнії поширилися і на сусідню Мексику. Щонайменше 3 людини загинуло та 1,5 будинків знищено у мексиканському містечку Тіхуана на кордоні зі США. Вже вигоріло близько 3000 гектарів землі. Місцева влада заявила, що локалізовано більше половини площі займання. А завдяки сприятливому прогнозу погоди вже до кінця завтрашнього дня обіцяють повністю загасити вогонь. До 10 зросла кількість загиблих від повені та сувів ґрунту на сході Японії. Це вже 2-й тайфун, що обрушився на регіон за останній місяць. За півдоби випало майже 30 сантиметрів опадів. Перекрито автошляхи. У префектурі Чіба через стихію без води залишилося близько 5000 домогосподарств. Місцевих жителів закликають не виходити з дому без нагальної потреби. На французькому острові Реюньйон в Індійському океані розпочалося виверження вулкану Пітон де ла Фурнез, уже 5-те з початку року. Цей вулкан – один з найактивніших у світі. За останні 10 років він давав про себе знати 20 разів. Цього разу, як і попередні, загрози для місцевих жителів немає, запевняють сейсмологи. Тож про евакуацію не йдеться. Навпаки, побачити на власні очі яскраве видовище з'їжджаються сотні туристів і фільмують виверження на згадку. Близько 3 мільярдів доларів витратять американці на цукерки до Геловіну. Про це свідчать дані дослідження Національної асоціації кондитерів США. За традицією, солодощі роздають дітям, які в святкових костюмах стукають у двері та просять почастувати їх. Найпопулярнішим залишається шоколад. На 2-му місці – іриски з кукурудзяним сиропом. На 3-му – м'ятні льодяники, карамельки та цукерки з лакрицею. У Франції збираються узаконити коноплю. Легалізацію канабісу вже схвалила нижня палата парламенту. Тепер документ має затвердити Сенат і підписати президент. Йдеться про вживання марихуани з медичною метою. Очікують, що нововведення запрацює вже у першій половині наступного року. Легально вживати марихуану зможуть близько 3000 пацієнтів, які страждають на невиліковні хвороби – епілепсію, розсіяний склероз та ускладнення після хіміотерапії. В Британії новий вид жука назвали на честь шведської екоактивістки Грети Тунберг. Комаха завдовжки міліметр, не має очей, але з 2 антенами. Її знайшов у Кенії британський ентомолог Вільям Блок 59 років тому і подарував Лондонському музею природознавства. Нещодавно на безіменну комаху в колекції музею звернув увагу доктор Майкл Дарбі і вирішив таким чином віддати належне видатному внеску Грети у справу екологічної просвіти. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.